Привіт. Переодягайся, будемо обідати. Чому ти ще не переодягнулася? Скоро тато прийде, в нього дуже мало часу. Давай. Буде ще? Дякую, я все. А ти чому не їси? Я ж спеціально готувала такі, як ти любиш. Їж давай. Тобі скажу, такого в ресторані не готують. На вечерю що будеш? Ні, я сьогодні пізно буду. Вечерю з замовниками. В тебе як справи? А я чогось не знаю? Принеси свій щоденник. Підійди сюди. Я тебе питаю. Що це таке? Іди в свою кімнату, без дозволу не виходь. Поїдь в школу, розберися. Може, не варто було так? Послухай, вона має бути найкраща, як ти. Я сьогодні ввечері спробую не затримуватись довго. Ти ж мене дочекаєшся, правда? Пішли, поїдемо до бабусі. Ну, тоді я сама поїду. Ти кудись зібралася? До бабусі. Можеш йти куди хочеш, але все, що я тобі купив, маєш залишити. Але цю іграшку мені подарувала бабуся. Її залиш собі. Я хочу запропонувати угоду. Давай. Ці речі, які на мені, я хочу відкупити. А гроші поверну не зараз, а потім. Перейшли на картку. А де гарантії? Потрібен завдаток. От, наприклад, ця іграшка.
Нехай приймає рішення. Добре. Коли будуть гроші?